Останні спогади про Брюге ще зовсім-зовсім свіжі. Серпень 2019-го, 3-3 на Олімпійському, подальше звільнення Хацкевича, прихід Михайличенка і так далі. Брюге зразка 19-го року – це дуже сильна команда. З того часу вони виграли чемпіонат, а у цьому сезоні йдуть на першому місці у чемпіонаті із дуже великим відривом. Звісно, це дуже приємно. І, до речі, про приємне. Наші партнери, компанія Parimatch, приготувала для вас акцію 100% страхування вашого депозиту. Переходьте у закріплений коментар до цього відео і насолоджуйтеся. Навіть якщо ви програли, вам повернуть ваші гроші. Як і «Динамо», команда Філіппа Клемана вийшла у Лігу Європи з групи Ліги Чемпіонів. Але з кращим результатом. 2 перемоги, 2 нічиї і 2 поразки. Кияни в групі атакували менше, відповідно, і забивали небагато. Але точніше, пасували та більше зробили відборів. Так, у групі «Динамо» були «Барса» і «Ювентус», клуби-гіганти. У їхніх гравців тільки і лишається, що забирати м'ячі. Особливо не позабиваєш. Але команда Луческу перемогла лише один раз. Ференцварош, тоді як Брюге на рівних бився із Лаціо, двічі обіграв Зеніт, а програвали лише Борусії Дортмунд. Погодьтеся, непогано. Вони розуміють своє місце, звісно, допустимо, конкурувати з якимись топ-чемпіонатами, топ-клубами на даний момент Брюге не може. Но, тем не менее, клуб ставит перед собой задачи, то есть в том числе и успешное выступление в Евролиге, в Лиге чемпионов. И, наверное, в этом году, ну, прошлый, получается, год, в этом сезоне они были очень близки к выходу из группы в Лиге чемпионов. Поэтому, как бы, команда хорошая, то есть, ну, я думаю, никакой недооценки не будет со стороны «Динамо» Киев, потому что они эту команду знают, играли недавно, да, то есть, и с того времени, ну, Брюге, наверное, стало посильнее, не, скажем, какой-то там намного, но шаг вперед сделали. На данный момент, да, то есть Ванакин не показывает, скажем, всего того, что он может, да, немножко отошел в тень. Сейчас блистает вот тот вингер, о котором я вам говорил, Лео Нан, да, то есть он сейчас, скажем, острие атаки, то есть от него очень много остроты выходит. Ну, конечно, такие футболисты, как Вормер, Ванакин, то есть они ниже своего уровня не играют, то есть они всегда опасны. И тот же Дост очень, скажем так, гармонично вписался, да, и регулярно забивает. То есть фланговые игроки, тот же Мата справа, Соболь слева, это достаточно такі офенсивні, ну, то есть атакуючі, да, флангові защитники. Брюге дуже швидкі і продуктивні фланги. У захисті Соболь і Мата. На 2-7 асистів цього сезону станом на тур перед неділею. На флангах атаки можуть зіграти наступні персонажі. Орендований у Аякса Ноа Ланг, 21 рік, 12 плюс 7 за голами та асистами цього сезону. Щойно орендований у МЮ Таї Чонг, 21 рік, 3 матчі, гол плюс асист. Декате Ларе, 19 років, 3 плюс 3 за тими ж показниками. Давідо Кереке, 23 роки і 4 голи за сезон. Якщо мало флангів, ось вам центральний нападник Бас Дост. 31-річний нідерландець тільки-но перейшов у Брюге із Айнтрахта, але уже за 8 матчів забив 6 м'ячів і зробив 1 асист. У нападі порядок. Забивають найбільше усіх у лізі. Хто б не йшов з команди, а два сильні гравці таки пішли. Крепен Діата і Деніс Бонавентуре. Одна з таких політик, да, клубу, тобто вони не йдуть якоїсь глобальної розпродажі. Предложення по ігрокам завжди є, але в сезон вони продають одного, максимум двох, і намагаються грамотно усилитися. Тобто то, що і вийшло, продали вони там Діату, ушов Деніс в аренду, взяли з Аякса вот этот вінгер, да, то есть, который сейчас блистает. Була проблема острого нападаючого, а також вони усилились. Чому «Динамо» буде мега важко? Тут є кілька факторів. Перший – це ігровий тонус. Бельгійці у накаті. У 2021-му вже зіграли десяток матчів, тому проблем із тонусом і фізикою у них не має бути. Тоді як «Динамо» зіграло лише один офіційний матч проти «Олімпіка». Другий фактор – психологічний. Брюге – лідер чемпіонату із чималим відривом, тому бельгійці можуть спокійно думати про Єврокубки. У «Динамо» відриву майже немає, тому доведеться усюди грати на максимум. І останній фактор – кваліфікація гравців. У Брюге майже у кожній лінії є гравці, які одного рівня з киянами або вище. А перевагою є те, що склад бельгійців стабільний. За останні 2 роки змінилася хіба що атака.
Брюгге фланги грають дуже високо. Команда дуже добре пресингує, буквально не дає повітря, не дає подумати супернику. А у нападі, я нагадую, Бас Дост – досвідчений, кремезний нападник, буквально здоровенний нападник. І чудовим чуттям м'яча у штрафному. Коли Луческу треба результат, він умикає максимум прагматизму. Закривається, чекає помилок суперника в обороні. Так було за Зе, так було проти Ференцвароша. І цілком ймовірно, що з Брюгге ми побачимо ту саму історію. А як ви вважаєте, чи по силам Динамо пройти Брюгге 1-16 Ліги Європи? Напишіть свою думку у коментарях. І, до речі, нагадаю, що ось тут можна на нас підписатися. А ось тут є два сюжети, які я дуже вам раджу подивитися.